Тага Джабір аль Альвані Відновлення рівноваги. Авторитет Корану і Статус Сунни. Переклад Ольга Тимчишин. Розділ перший. Пророцтво та обов'язки пророка. Пророк як посланець та людина. Останнє послання Господа охоплює собою досвід усіх попередніх пророків. Коран дає нам багато таких прикладів і розглядає відмінності між місією пророка і божественністю. Адже якщо нова громада не розуміє їх, то вона може повторити помилки попередніх народів, які втратили здатність розрізняти пророцтво і божественне послання з одного боку і світську й божественну владу з іншого боку, а також свободу вибору людини і божественні приписи. Стосовно поняття пророка, Коран підкреслює людську природу посланця Аллаха і потребує підкорятись приписам, які він передає від Бога. Посланець Аллаха застерігав людей, щоб вони не прославляли його занадто сильно. В арабській мові слова пророк набій та нубува походять від корення набаа, який означає бути піднесеним, високим або звеличеним. Однак, з одного боку, мусульманська громада була в стані певного дисонансу, адже серед її членів спостерігалася низка крайнощів у їхньому підході до пророка. Серед бедуїнів деякі вважали його вождем племені, повертаючись до поняття пророка, серед юдеїв та християн пророк був людиною, яка інформувала інших про дійсність світу потаємного. У древніх юдеїв слово, яке означало пророк, використовувалось для позначення того, хто говорив на тему законодавчих питань. Серед мусульман термін набій стосувався того, кому Бог зіслав одкровення. Арабське слово посланець расуль походить від дієслова арсаля, яке означає посилати. Дієслово арсаля використовується в негативному сенсі у Сурі Мар'ям, де розповідається про те, як Аллах послав диявольські сили проти тих, хто за власною волею не увірував. Відмінність між тим, що Аллах відправив ірсаль свого пророка, і між тим, що він послав теж ірсаль, диявольські сили проти його ворогів. Полягає у тому, що у першому випадку він посилає своїх пророків, щоб попередити людей про майбутній суд. У Корані йдеться про відмінність між пророком та посланцем вони обидва і пророк, і посланець отримали послання від Аллаха. Проте послання, яке було відкрито посланцю, Расуль, має законодавчий характер. У той час як откровення, отримане пророком набій, не містить нового законодавства. Роль пророка або набій полягає у тому, щоб навчати і вести за собою інших, закликаючи їх дотримуватись послання зісланого йому. Місія пророка є виховною. Відповідно, пророк підпорядковується посланцю, який передував йому. Коран наводить іншу відмінність між пророком і посланцем на основі арабського поняття іджма, яке можна перекласти як божественний захист. Пророкам не гарантувався такий захист, скоріш за все, як усі інші люди, деякі з них були вбиті. Їм не гарантувався божественний захист від проступків або слабкостей, таких як помилки, забудькуватість і непослух. Іджма або захист даний посланцю визначається двома аспектами: захист від вбивства, і захист від помилок при доведенні слів божественного послання. Таким чином откровення захищене як у пам'яті посланця, так і у способі, яким воно передається, тобто не буде помилок у процесі передачі його іншим людям. Коли посланець завершує передавання послання, його роль як посланця завершується, а його роль як пророка починається. Потім пророк має діяти згідно із посланням, навчати йому інших та закликати їх приймати і застосовувати його самостійно. Однак місія пророка не заперечує людської природи пророка скоріше вона наділяє його ролю науковця та вчителя. Коли пророк стає посланцем, це також не виключає його людську природу чи його місію пророка. Насправді, повністю зберігаючи власну людську природу та свою місію пророка, він вступає в роль посланця, як сказано у Корані Я така сама людина, як і ви. Коран 18.110 Більше того, оскільки місія пророка надає статус учителя, і оскільки пророки є найбільш відомими з науковців, то пророки є найбільш кваліфікованими для того, щоб брати участь у тлумаченні ідждіхад божественного послання. Пророк бере участь у ідждіхаді, коли навчає, ухвалює постанови і ретельно відбирає інформацію із даного Богом послання, закликає інших засвоїти і практикувати його тощо. Якщо з іншого боку він також є посланцем, він використовує послання дане йому. Отже, існують три відмінні риси між пророком та посланцем, які стосуються дарованого послання, типу наданого захисту і практики Ідждіхаду. Загально прийнято, що посланець це пророк, якому було послано божественні закони, і пророк. Підкоряється посланцю. Тобто принцип наступний кожен посланець є пророком, але не кожен пророк є посланцем. Місія пророка пов'язана із часом та місцем, у той час як місія посланця є універсальною і продовжується після смерті особи, яка виконувала цю роль. На основі вище зазначеного можна сказати, що місія пророка Мухаммада була спрямована на арабів. У той час як його місія посланця була спрямована до усіх людей у будь-якій частині світу. Пророки в Корані Коран формулює загальні характеристики того, як сприймати та ставитись до пророків. Коран також пояснює, хто прийшов до нащадків Ізраїля. Фальшивість свідчень, висунутих проти них, і підкреслює їхню абсолютно людську природу у Сурі аль-Анбія. Коран 21, 7, 8. Коран і Сунна підтверджують безпомилковість ісма, пророків у тому, що жоден істинний пророк не здатний вчинити великий гріх. Для того, аби вони виконували мету, за якої були послані, пророки мають бути гідними наслідування. Як сказано у Корані 2192, пророки Бога складають громаду єдину стосовно їхніх послань, джерела цих послань, їхнього заклику дотримуватись даних Богом ідеалів та самоочищення і їхнього заклику закласти основи людської цивілізації на землі. Коран вказує на спільні та відмінні риси між пророками та посланцями. Окрім того, у ньому сказано про сталі й змінні постулати у посланнях, які вони принесли, особливо у чотирьох важливих напрямках: доктрина, цінності людини і норми поведінки, установлений Богом закон та взаємодія між людьми у суспільстві. Однак детальні наново сформульовані закони відрізняються в різних суспільствах в залежності від факторів місця і часу. Науковці основ ісламської юриспруденції поділяються на щонайменше три категорії у питанні того, чи ґрунтувались акти поклоніння пророка до і після того, як він отримав своє откровення на законах і традиціях, яких дотримувались ті, хто отримав откровення до його часів. Одна група науковців заперечує, що пророк поклонявся згідно ритуалом тих, хто був до нього. Друга група підтверджує, що він дійсно поклонявся згідно з попередніми практиками. Третя група не має відповіді на це питання. Складність тут полягає у помилковому розумінні контексту Корану. Прибічники другої групи цитують, наприклад, суру Аль Анам, де Бог наказує пророку це ті, кому Аллаху вказав прямий шлях, тож прямуй слідом за ними. Коран 6.90 Вони також цитують суру Аль-Нахль. Коран 16,123. Однак у сурі Аль Араф сказано Скажи, О люди, я посланець Аллаха до вас усіх! йому належить влада над небесами і землею. Немає Бога гідного поклоніння, крім нього. Він дарує життя та смерть. Тож увіруйте в Аллаха та Його посланця. Неписьменного пророка, який увірував в Аллаха та Його слово. Йдіть же за ним. Можливо, підете ви прямим шляхом. Коран 7.158. Отже ми можемо сказати, що божественне послання, дароване усім посланцям і пророкам, ґрунтується на певних стовпах, а саме єдинобожжя, абсолютна людська природа пророків і істинність їхніх послань, припис дане усім пророкам дотримуватись послання даного їм. Завдання покладені на пророків. Бог поклав на пророків і посланців завдання та обов'язки, які вони мають точно виконувати. Коран наводить приклади минулих релігійних громад, сприйняття якими того, ким були насправді їхні пророки, було викривленим. І застерігає від подібних помилок. Він підкреслює людську природу і гріховність усіх посланців Бога, уточнюючи значення чудес, які вони звершували. У ньому сказано про обмежену природу людських здібностей пророків, нагадуючи своїм читачам, що все, що вони зробили, було діянням лише Аллаха, який є єдиним і який наділив їх цими дивами, аби підтвердити істинність їхніх послань. Скажи, я людина, така сама, як і ви. Мені тільки відкрито, що ваш Бог Бог єдиний. Ідіть до нього прямим шляхом і просіть у нього прощення. Коран 41.6 Откровення, які було зіслано попереднім пророкам, мали форму приписів, і люди мали дотримуватись того, що було зіслано пророкам. Пророки повинні були переконувати свої народи і показувати їм, як практикувати зіслане вчення, застосовуючи таким чином те, що можна назвати юриспруденцією благочестя. Їхні живі приклади не закінчувались на їх особистостях, а скоріше продовжували зіслані їм откровення. Таким чином, як каже Тора, що Мойсей, Арон та усі інші пророки були відправлені до нащадків Ісраїля. І ці постаті повинні розповідати людям про те, що було відкрито їм. Потім вони повинні переконувати інших діяти згідно із встановленим посланням і застерігати їх, не порушувати його завдання призначені для початки пророків. Перше завдання це тілява цитування або дотримання послання. Бог наказав своєму пророку цитувати і передавати Коран. Таким чином нам повідомляється у сурі Алімран Аллах уже виявив милість до віруючих, коли відіслав до них посланця з посередних самих він читає їм знамення його, очищує їх, вчить їх писання та мудрості, хоча раніше вони перебували у справжній омані. Коран, 3, 164 Інше значення арабського дієслова ятлю, яке часто перекладається як декламувати або співати, наслідувати або імітувати, Бог сказав Клянуся сонцем і світлом його, клянуся місяцем, коли плине він за ним. Коран 91.1.2. Тоді більш дослівний переклад фрази Плине він за ним в ааль і Заталяга. Як він, місяць, їде за ним сонцем. Місяць отримує світло від сонця, і в цьому сенсі він є послідовником або наступником сонця. Друге завдання табліг, повідомлення, декларація. Дієслово баляга, від якого походить підсилене дієслово баляга, дієслівний іменник таблі. Означає досягати кінцевого або визначеного місця призначення у географічному, часовому або метафорічному сенсі. Третє завдання баян пояснення. Мета пояснення Корану полягає у тому, щоб запобігти або, щонайменше, зменшити суперечки між людьми стосовно того, як розуміти послання Корану. Процес роз'яснення откровення відбувається через слова. Дії та підтвердження тих чи інших ідей або дій. Четверте завдання Нусух. Пропонування зрозумілих порад. Коран розповідає, що пророк Гуд якось сказав. Той відповів Я не дурний. Навпаки, я посланець від Господа світів. Я переказую вам послання від Господа свого, і я для вас добрий порадник. Коран 7. 67, 68. П'яте завдання Талімугум Аль-Кітаба Аль-Хікма ва аль – навчання їх книзі та мудрості. Ми читаємо в сурі Аль-Джмуа – Він той, хто відіслав до неписьменних посланця з посередних самих. Читає він їм знамення його, очищує їх ними, вчить їх писання та мудрості, хоча раніше вони перебували у справжній омані. 62.2 Мудрість Аль-Хікма – це широке поняття, яке охоплює усе. від законів Усесвіту до людських знань і відкриттів. Шосте завдання Таскія нуфус аннас ва укулігім, очищення людських сердець та умів. Ми знаємо про завдання пророка, який читає їм знамення його, очищує їх ними, вчить їх писання та мудрості. Коран 62.2. Сьоме завдання це іттіба, дотримання. Дієслово іттаба дієслівний імінник іттіба означає йти за кимось або йти по чиїхось слідах. Господь закликає ті, хто йтиме прямим шляхом моїм, не матимуть страху і не будуть засмучені. Коран 2, 38. Акт імітування, про який сказано тут аналогічний до наслідування, але ґрунтується на фактичних даних. Восьме завдання. Талімугум аль-Іктіда бігі навчати інших слідувати йому. Аллах наказав пророку слідувати іктіда тим, хто був посланий до нього. Сура аль-Анам 6.90. Акт наслідування у цьому контексті полягає у наслідуванні шляху лідера, маючи докази та свідчення щодо того, чи є цей лідер пророком, прибічником благих справ або кимось іншим. Дев'яте завдання Талімугум аль бі аль-гадий альгадий навчати інших керуватись істиною. Процес дотримання керівництва або пошуку керівництва стосується того, що ми шукаємо або до чого прагнемо до вибору, який ми робимо стосовно земних або духовних матерій. Аллах той, хто поставив для вас зірки, щоб ви знаходили за ними шлях у темряві суші й моря. Коран 6.97. Десяте завдання Талімугум аттаасій бігі. Навчання слідувати йому як прикладу. Слідування тому, кого ми вважаємо для себе прикладом, вимагає, аби ми розглядали слова та дії цієї людини як залежні від певних причин і обставин, і як пов'язані між собою або із якимись рішеннями або настановами. Одинадцяте завдання Альгаймана вчення про визначеність і верховенство. Про процес або акт гаймана йдеться у аль Альмаїда. Де Аллах говорить Пророку, зіслали ми тобі писання в істині, яке підтверджує те, що було до цього в писаннях, і тебе, як наглядача над ним. Коран 5.48 Аят чудо або знамення у попередніх посланнях і у останньому посланні. Аллах обрав певних пророків, щоб вони несли його послання і світло людству. Пророки є компонентом божественної волі, адже готові прийняти священне откровення і духовну силу через ангелів. Одночасно із цим Аллах приписав їм нести оточуючим те, що було зіслане їм, та об'єднувати свої спільноти. У Корані сказано, що в усі часи люди просили у пророків знамення або аят існує велика плутанина між поняттям чудо та знамення, тому нижче наведені десять аспектів слід пояснити. По перше, дуже часто використовують фразу чудеса пророків замість більш близької до Корану концепції знамення пророків. Чудеса мають тенденцію спричиняти супротив і непокору серед тих, хто їх бачив. Знамення включає в себе момент чуда, але є надприродною подією, особливим доказом, який відіграє роль знаку, необхідного для того, щоб підготувати свідків, вислухати послання й откровення більш уважно й вдумливо. По-друге, Терміни, які використовуються у Корані, походять від корення аджаза і не мають нічого спільного із аятом, принесеним пророками для підтримки свого послання. Насправді немає нічого, щоб вказувало, що слова муджиза та аят є синонімами. По-третє, слово аят означає знак або сигнал. Воно також може означати висловлювання або вірш Корану. По-четверте, стосовно використання концепції слова аят посланцями, термін чудо муджиза не використовувався, замість цього використовується коранічна концепція знамення або аят. по По-п'яте, стосовно поняття аят у Корані, слово аят походить від дієслівного іменника Аттая, який означає акт осідання і встановлення себе на щось. Дієслово тава також може вільно змінятись дієсловом арфака, яке означає бути корисним або служити, або дієсловом ава, яке означає надавати ночівлю для захисту. По шосте, потрібно розрізняти аят у якості структурної одиниці Корану й аят у більш широкому, логічному сенсі. У першому випадку кожне речення Корану називатиметься аят. Окрім того, кожне речення, відокремлене від іншого мовним маркером, може називатись аят. На основі цього ми можемо визначити кількість віршів аятів у сурі. Три значення слова аят. Знамення. Або аяти, які означають закономірності, які зберігаються, або закони, які можна спостерігати у Всесвіті, та соціальні знамення, які ми знаходимо в історіях пророків або у віршах корану. По сьоме, Стосовно аятів або знамень пророків, це слово у Корані може вживатись як в однині аяк, так і в множині аят. Зокрема, у Сурі Аль Мумінун використовується однина Ми зробили сина Мар'ям та його матір знаменням і поселили їх на затишному пагорбі біля струмка. Коран 23, 50. Тут використовується однина, а не множина. Адже кожен з двох людей, Іса та його мати Мар'ям, окремо несли велике знамення через їхнє ставлення один до одного. Говорячи про Мусу, Аллах стверджує. Справді ми дарували Мусі 9 ясних знамень. Запитай у синів Ісраїля, як він прийшов до них. А фараон сказав йому Воістину. Я думаю, мусо, що тебе зачарували. Коран 17, 101. По восьме. Знамення в Корані мають вселити страх або пропонувати виклик Сура аль Ісра 1759 по 9 Відмінні особливості знамень завершального послання Останнє послання людству стосується як чудес аль-муджиза, так і знамень аль Аят, але відрізняється від попередніх за стилем, формою та змістом. Знаменням, дарованим Мухаммаду останньому з пророків Аллаха, був Коран. Даючи цей знак, Аллах поклав на людство відповідальність самостійно відкривати і досліджувати сутність світобудови і роздумувати про це у наступні епохи. Проте виникла плутанина між знаменням, яке дароване пророку Кораном, і між чудесами, які звершувались руками інших пророків, таких як Муса, Іса та інші. По десяте саме завершальне послання. Та його відмінні риси. Коран був збережений особисто Аллахом. Він підтверджує сунну і спостерігає за нею у тому сенсі, що є критерієм, на основі якого ми визначаємо, що в сунні є достовірним, а що ні. Разом із Кораном сунна відіграє роль у формуванні ісламського законодавства, але правила, які регулюють місце сунни у цьому процесі, були встановлені окремо. Сунна пророка Мухаммада. Це збірка прикладів і досвіду, залишених пророками, які жили до нього. У ній ми бачимо, наприклад, нуха із його терпінням і наполегливістю, Ібрагіма із боротьбою за істину, Мусу та його важку працю і турботу про свій народ. Ми бачимо Ісу, його самозречення і прагнення розказати своєму народу про найглибші, найважливіші істини його релігії. Сутність Корану це божественне откровення, у той час як сунна це квінтесенція досвіду ранніх пророків із відповідними людьми і прикладами, які вони залишили нам. Сунна пророка має бути нерозривно пов'язана із Кораном таким чином, аби не допустити суперечностей і невідповідностей між ними, а об'єднати їх у цілісну структурну одиницю. Розділ другий сунна як концепція і технічний термін. Концепція сунни в історичному розвитку. Я розглядаю слово сунна не як технічний термін, а як концепцію. Адже це дуже тонка юридична концепція, яка має широкий спектр і сильно вплинула на ісламську інтелектуальну традицію. Слово сунна включає у себе низку пов'язаних понять, такі як дорога або шлях та ріка, звичай ада, соціальне або природне право аль канун аль ічтімаїй ва ат табіа тощо. Перетворення слова сунна на звичайний технічний термін привело до плутанини й невизначеності. Саме тому важливо провести дослідження, аналіз і трансформацію цієї концепції. Таким чином, моя мета пояснити співвідношення між цими різними термінами і таким чином показати правильність їхнього розгляду у якості єдиної всеохоплюючої концепції, яка є цілісною законною одиницею. аль-Хакіка Ашарія Аль-Вахіда. З морфологічної точки зору слово мавгум, яке помилково переклали як концепція, є дієприкметником у пасивній формі, який утворився від корення фахіма, який дослівно означає зрозумілий. Учені логіки визначають його як сприйняття, реалізацію або пізнання мудрак. Як щось, що могло б відбутись або відбулось у свідомості, незалежно від форми дії або мови, безпосереднього досвіду або словесного опису чогось. Поняття мавгум поділяється на дві категорії те, що можна було б назвати гармонійним сенсом мавгум мувафака, як розуміння безпосередньо сказаного кимось з точною відповідністю або із неочевидним смислом. І дивергентним сенсом – мавгум-мухаляфа, що можна визначити як ствердження або висловлення, пов'язане або асоційоване із тим, що не було сказане, противагу тому, що було сказане. Арабські лінгвісти визначають слово сунна чотирма значеннями метод або спосіб таріка, звичка або звичай ада, поведінка або спосіб життя. сіра, а також сутність, поведінка або характер табіа. Стосовно концепції Сунни у Корані, корінь санана дев'ять разів зустрічається у мекканських сурах і десять у мединських цей корінь і його похідні використовуються у Корані для позначення явищ, які спостерігаються у всесвіті і суспільстві з такою частотою, що вважаються незмінними постійними законами. Наприклад, у Сурі Алянфаль Аллах попереджає багатобожників і тих, хто збився зі шляху, що вони ніколи не зможуть уникнути наслідків свого свавілля й непокори. Вічна природа шляху Аллаха насправді може спостерігатись у тому, що скільки б гілок божественного закону не існувало, і наскільки різними не здавалися б ці напрямки. Усі вони поділяють спільну, незмінну мету, яка полягає у тому, щоб очистити серця людей і зробити їх гідними божественної нагороди й життя в небесному існуванні. З точки зору лінгвістики, слово сунна означає поведінку або спосіб життя, хороший або поганий, з його похідними. Аналогічно, на думку деяких вчених основ усуль, слово сунна означає просто спосіб життя, звичку або специфічну звичайну практику щодо людського існування. Слово сунна концепції сунни пророка використовується як до певної людини, так і до суспільства. В ісламських колах термін використовувався для позначення того, що було встановлено у цілому і було ідеалом правильної поведінки, без якогось посилання, наприклад, наведений самим пророком. Це тривало до кінця другого століття Гіджри, коли значення слово сунна звузилось настільки, що застосовувалось лише до практики посланця. Інше використання терміну сунна. Протягом Першого століття іджри термін сунна асоціювався із великою кількістю значень. Із обговорення можна зробити висновок, що, починаючи із 34 го року Гіджри, термін сунна використовувався для позначення законного, зазвичай схвального вчинку. У 35-му році Гіджри халіф Усман Ібн Афан виступив із промовою перед жителями Мекки, у який розповів про схвальну практику, запроваджену посланцем Аллаха і першими двома халіфами. У 38-му році Гіджри слово сунна використовувалося для позначення звичайних дій людей, але з роками слово сунна. Також почало використовуватися для позначення різних концепцій і сутностей, у тому числі шляху іслама сунна аль Іслам, шляху мусульман сунна аль муслімін і шляху Аллаха. Сунна Аллах. Воно використовувалось для позначення діяльності пророка і перших двох халіфів Абу Бакра і Умара ібн Хаттаба. Інших речей, які стосувалися справ пророка і тих, що були до нього. Також це стосувалося самого Мухаммада як того, хто переконав людей робити схвальні вчинки і дії, до яких закликає Коран плутанина, пов'язана зі значенням слова сунна, зародилася серед вчених деяких шкіл ісламської юриспруденції. Такі учені цитували значення слова сунна, яке використовувалося у висловлюваннях пророка та його сподвижників як свідчення зразкової форми дій, до яких вони прагнули та заохочували. Проте вони використовували слово сунна у чіткому термінологічному значенні, яке сформувалося в другому столітті гіджри. Іншими словами, вони почали пов'язувати слово сунна саме із прикладом пророка, а не із розумінням цього терміну в більш широкому сенсі, як будь-яку поведінку гідну наслідування. Відповідно, замість того аби розглядати слово сунна як технічний термін, смисл якого можна зрозуміти в чітко сформульованому визначенні, що стосується конкретної обмеженої сфери спеціалізації, Слід ставитись до нього як до цілісної, гнучкої концепції, яка випливає із всебічної теорії, що охоплює усі значення, які можуть застосовуватись до слова сунна, чи то на рівні словникових визначень, які використовуються в Корані, чи так, як його використовував пророк. Щоб не заблукати в лабіринтах спеціалізованої термінології, нам краще помістити термін сунна в узгоджені рамки, які забезпечать гнучкість потрібну для того, аби охопити усі значення, з якими він був пов'язаний у минулому, а також будь-які, які, які з'являться у майбутньому. Семантична еволюція понять, які стосуються терміну сунна. Семантична еволюція терміну «фікх». Термін «фікх», який зазвичай сьогодні подається як юриспруденція, означає розуміння або усвідомлення. Слово «фікх» використовується для позначення знань, отриманих через зір або спостереження, оскільки вони є найбільш дієвою формою пізнання. корінь факіга. Зустрічається у Корані приблизно 20 разів. У більшості цих випадків він є дієсловом і використовується у теперішньому часі у значенні розуміти. Найточніша форма розуміння це розуміння серцем. Серце як орган, здатний до розсудливості, позначається у Корані словом «фікх». Проте процес розуміння розвивається. Він включає в себе читання, а потім знання й розуміння, де розуміння може або супроводжувати знання, або може бути пов'язаним з ними. Саме тут містяться витоки використання терміну фіг. Знання, коли про нього говорять у зв'язку із Кораном, як книгою, це те, що було сказано у хадісах або сунні. У той час як фіг як розуміння супроводжує знання або пов'язаний з ними. Лінгвістичний розвиток відбувався наступним чином а. Читання письмового тексту діяльність людей, відомих як читачі або декламатори, б. Знання, яке передавалось у вигляді механічного запам'ятовування у формі сунни або релігійного обов'язку і В Рефлексивне розуміння й осмислення осяяне прозрінням. Потрібно розуміти, що в другому столітті Гіджри слово фіх усе ще не сприймалось у такому більш пізньому смислі, як ми використовуємо його зараз у часи імама Маліка. Помер у 179 році дев'ятому термін гідри використовувався в більш широкому смислі, ніж його сучасне визначення, яке обмежується сферою поведінки людей та соціальними відносинами. Звуження значення слова до категорії справ відбудеться на наступному етапі. Цей наступний етап розвитку відбувся серед вчених, які більше цікавились смислом. Технічними термінами та їхніми визначеннями, розподілом і класифікацією наук, а також іншими подібними заняттями, які були не сильно поширені в хіджазі, та стосовно яких не було очікувань, що вони матимуть великий вплив там у часи сподвижників пророка слово фіг не використовувалось у вузькому значенні. Тоді термін фіг ще не набув семантичного аспекту, із яким він асоціюється в наші дні. Еволюція концепції раї, на прикладі еволюції терміну рай, корінь ра, від якого походить імінник раї, є похідним, який стосується переважно фізичного акту споглядання. Оскільки розуміння чогось розумом, аналогічне до спостереження чогось очима, похідні значення від раа включають у себе сприйняття. Розпізнавання, розгляд і прийняття або висловлення точки зору або думки, усе це включає факт спостереження за допомогою очей розуму. Учені мають формувати думку або точку зору незалежно від їхнього культурного рівня або отриманої освіти. Відповідно, етапи, через які пройшов термін раї у громадських виступах, паралельні до стадій, через які пройшли релігійні лідери. Місто Медина було домівкою для тих, хто отримав знання від самого пророка, а його розсудливість і спостережливість стали основою їхнього державного правління. Сам Імам Малік якось сказав про інші думки як про недостойні розгляду, описуючи їх як раюнмаґувараюн, що означає, що Імам Малік вважав себе достатньо компетентним, аби виносити й оцінювати думки. Ібн Кутейба також розглядав Маліка як компетентне джерело думки. Ібн Рушт фактично назвав Маліка керманичем віруючих серед тих, хто формував думки і застосовував принцип кияс або принцип мислення за аналогією. Медина можливо випередила інші ісламські регіони у використанні слова рай. У його загальному значенні, яке не розрізняє юристів та інших людей, мучтахідів або учених богословів та інших. Думка або точка зору може відрізнятися залежно від нашого способу мислення, оточуючого середовище і культури, які формують наше розуміння, визначають напрямок і точність, з якою ми мислимо. Еволюція концепції нас слово нас. Дієслівний іменник, який походить від дієслова насса, використовується у багатьох значеннях. Він охоплює собою збільшення як у фізичному, так і в нефізичному смислі результат або ціль чогось, опитування, акт уточнення або призначення, акт інформування, а також дія прояву чи пояснення. Термін стосується універсальності принципів Корану. Значення якого стає зрозумілим через деталі і практичне застосування, наведене в суні. Імам Шафії був тим, хто підняв статус сунни до рівня аналогічного Корану. Однак аш Аш-Шафії розглядав у якості фундаментального тексту для ісламського навчання і практики лише Коран він однозначно заявив, що будь-який хадіс, який класифікується як автентичний і достовірний, повинен мати основу в Корані. Вчені використовують слово нас у його дослівному смислі, який означає усі розумні висловлювання. Кожна окрема школа бажала відстояти власну точку зору щодо його використання. Проте, якщо ми звернемо увагу на те, що це слово означає з суто лінгвістичної точки зору, а також з точки зору способу його використання шафії, то слово нас. Чітко посилається на Коран, який переважає над усім іншим і який є першочерговою метою і наслідком. Проте учені асоціювали із ним інші значення, які затьмарювали природу стосунків між Кораном та Суною. Переклавши термін нас як просто текст, вказуючи, який можна використовувати стосовно практично будь-якого твердження або думки, в учені хадісознавці створили плутанину. Розділ 3. Коран як джерело творчості і сунна як практичне пояснення. Концепція Вахи Сунна посланця Господа це пояснення і втілення того, про що сказано у Книзі Аллаха. Вахи – божественне откровення, яке Бог зіслав на горі у серце свого слуги, посланця і Пророка. Визначення вахи вказує на швидкість її використовувалось для того, щоб описати спілкування, сповнене символами і натяками, несловесними звуками, жестами тіла чи письмом, визначаючи откровення вахи стосовно Корану, сунний утвердження єдинобожжя та його наслідків ільм ат-таухід. Ми зможемо зрозуміти фундаментальний аспект питання, яке обговорюється, як правильно розглядати сунну пророка. У контексті цього розуміння ми можемо виправити велику кількість інших концепцій. Оскільки пророк повинен був донести до інших послання, яке він отримав від Бога, йому дозволялось забороняти лише те, що йому наказав Бог. Откровення Корану є тим, що Бог бажав включити до своєї книги через деталі ситуації та події епохи откровення. З Корану ми дізнаємось про ситуації та події періоду откровення і формування ісламської релігії. З цієї точки зору відношення Корану відрізняється від усіх інших історичних записів, які не включені в божественний завіт і які люди викривили тим чи іним способом. У деяких ситуаціях посланець Аллаха міг зробити щось, що потім виправлялося аятом Корану, наприклад, Сура Аль ахзаб 33. 37 На відміну від одкровень, успадкованих арабською спільнотою раніше, Коран був записаний і переглянутий за життя пророка і під його керівництвом він є вічним та Бог оберігає його. Бог застерігав мусульман юсе усе людство Сура Аль-Нахаль, альнахаль 16.116 не застосовувати законодавчі тексти, відмінні від закону Корану, який був записаний у період откровення під керівництвом того, кому було зіслано откровення. Сунна і Теорія Тлумачення ми називаємо теорію, на основі якої наша концепція сунни описує природу відносин між Кораном і сунною, теорією тлумачення Назарія Аль Баян, де слово тлумачення – «баян» ми розуміємо у коранічному сенсі уточнення і пояснення. Сунну можна розглядати як прикладне тлумачення Корану вона обертається навколо Корану і під його авторитетом. Сунну ніколи не можна відокремлювати від Корану. З іншого боку, вона є невід'ємною від нього. На відміну від інтерпретації Ідждіхаду, мислення за аналогією кияс і їхніх допоміжних дисциплін, сунна пророка є пояснюючою та зв'язуючою за своєю природою. На думку Ашафії, Аш процес баян включає пояснення Корану через його застосування та тлумачення у конкретних ситуаціях. Він вважав, що перші два рівня включають пояснення самого Корану, а третій шляхи, якими посланець уточнював висловлювання Корану, які були загальними за своєю природою, і четвертий пояснення, надані вчинками пророка, тобто його сунна. Тлумачення самого Корану є, без сумніву, найвищим рівнем баян. Як завершальне откровення, Коран має перевагу не лише над спадком ранніх пророків він також має перевагу над словами та діями самого пророка Мухаммада. На інших рівнях тлумачення дії пророка його слова та твердження є єдиним типом обов'язкового авторитету. Дослідження Сунни у контексті Корану Деякі науковці. Поділили хадіси на три категорії ті, які повністю відповідають Корану, ті, які доповнюють Коран, і ті, які суперечать Корану і мають бути відхилені. Однак учені Усуль не розрізняли слова і дії пророка, які були законодавчими за природою, і ті, які не були такими. При обговоренні тем пов'язаних із сунною, з яких відповідні імами оголосили своє бачення, вони могли б змінити позицію, яку займали передавачі хадісів, аби ті погодились із думкою цих імамів, які приймали визначення передавачів хадісів таких термінів, як «сахіх» достовірний, хасан, хороший, машхур, відомий, муалляль з недоліком, мудалляз. З перерваним існадом, і Муаннан частково або повністю містить в існаді формулювання переданий від. Одночасно вони навмання класифікували різні визначення практики сунни як законодавчі. До того ж, пропагуючи погляд на сунну як на незалежне авторитетне джерело на рівні з Кораном, такі вчені допустили появу рішень, які можна розглядати як легковажні і надмірні. Таким чином, наприклад, якщо в заяві Пророка було вказано, що та чи інша дія була більш-менш нейтральною, вона кваліфікувалась як припустима мубах, що привело до плутанини, мусульмани почали не зважати на те, що Коран і сунна мають разом будувати людське суспільство і допомогти нам досягнути процвітання цивілізації. Сунна була більш доступним орієнтиром, ніж Коран тому що розглядала безпосередньо події людей і ситуації. Проте, всеохоплююче, інклюзивне прочитання Корану і Сунни – це відкриття цілісних, постійних величин через дослідження змісту одкровення та його цілей, а також людських завдань стосовно усього всесвіту. Ці всеохоплюючі незмінні цінності включають, наприклад, єдинобожжя аттаухіт, необхідність самоочищення аттаскія і правильність прогресу і процвітання алюмран. Вони також включають такі величини, як справедливість, свобода і задоволення людських потреб від основних матеріальних потреб до більш абстрактних духовних та естетичних запитів. Деякі вважають методологію, яка ґрунтується на існаді, неперевершеним засобом демонстрації та достовірності хадісів. Це уявлення ґрунтується на припущенні про те, що немає жодної інформації про фактичний зміст хадісу, що зробить його неавтентичним або недостовірним. Якщо це припущення правильне, і існад оцінюється за звучанням, то більше нічого не потрібно говорити про Хадіс, про який йде мова. Коли Зміст Хадіса це критичне осмислення, яке ґрунтується на чітких критеріях, побудованих на знаннях і встановлених самими передавачами Хадіса, ці критерії можна плідно інтегрувати у критику, яка ґрунтується на Існаді. У такому випадку вченим слід було б дослідити існат або ланцюг передачі, аби визначити достовірність і автентичність Хадіса, тоді вони піддали б матен або основну частину хадіса перевірці щодо чіткої відповідності стандартам автентичності та достовірності, які ґрунтуються на головних цінностях ісламу. У такому випадку ми будемо розглядати сунну не як збірник окремих текстів, а як спосіб застосування цінностей і вчення Корану. Більшість суперечок, які існують сьогодні, результат нехтування таким методом критики хадісів. Єдиний спосіб звільнитись від сучасної безвихідної ситуації полягає в ретельному аналізі і критиці як існаду, так і критичного осмислення матну. Обидві методології повинні оцінюватись у контексті знань, які були доступні в історичний період, протягом якого вони сформувались. Розділ четвертий. Розширення ролі переказів. Історичний огляд Покоління, яке стало свідком откровення Корану. Перше покоління, про яке йдеться тут. Стало свідком зсилання Откровення Корану. Наступні ж покоління це покоління оповідачів, покоління законодавців і покоління наслідувачів. Слідування традиції називається такліт. мета полягає у створенні прозорого історичного бачення ставлення майбутніх поколінь мусульман до Корану та його пояснення у сунні пророка. Якщо б приписи, отримані від пророка після його смерті, використовувалися за його життя, питання про відношення Сунни до Корану ніколи б не підіймалося. Представники покоління, яке стало свідком Откровення Корану, звикли чути, як посланець читає Аяти Корану, які були зіслані йому. Вони слухали його вчення, його розуміння Корану та його застосування мудрості, яка міститься у Корані так. Щоб це відповідало на їхні відповіді, упорядковувало їхні відносини, навчало їх тому, що було дозволено і заборонено, і допомагало їм відрізняти хороше від поганого, правду від фальші. Бували ситуації, коли посланцю наказувалось приймати рішення стосовно питань, про які його не запитували, як сказано, наприклад, у Сурі Аль Анам 6, 151-154. Він підкорився одкровенню і передав його іншим, пояснюючи його і навчаючи інших, як перетворити його на конкретні дії. Таке розуміння було сприйняте без питань, адже жодне покоління не розглядало сунну як щось більше, ніж пояснення правил, початково закладених у Корані. Критика матна або тексту зустрічалась як у висловлюваннях Аль-Бухарі, муслима, так і у інших хадісознавців. Зокрема, історія Фатими Бінт Кайс, чоловік якої розвівся із нею назавжди, і якому посланець Аллаха нібито дозволив це без забезпечення її житлом і без виплати утримання. Умар Ібн Аль-Хаттаб говорив стосовно цього ми не будемо ігнорувати книгу Аллаха і сунну Пророка через щось сказане жінкою, яка, як усім нам відомо, забула про те, що чула раніше. У якої було місце, де жити, і матеріальна допомога. Як сказав Аллах, Коли розлучаєтесь ви з жінками, то розлучайтесь із ними відповідно до встановленого періоду, дотримуйтесь його та бійтесь Аллаха, Господа вашого. Не виганяйте їх із житла їхнього, та нехай і вони не виходять із нього, хіба як вчинять вони розпусту очевидну Коран 65.1 у іншому прикладі Аїша зробила виняток для сподвижників, звіряючи їхні перекази із Кораном. Вона заперечувала проти Хадісу, згідно з яким померлі, заявляють, що страждають, коли їхні сім'ї оплакують свою втрату. Коран 6.164. Протягом життя цього покоління дії пророка були поділені на дві категорії Перша включала ті дії, які були вказівкою для Пророка виконувати чіткі приписи Корану, такі як Звершуйте молитву, давайте закят та схиляйте коліна разом із тими, хто вже робить це. Коран 2.43 Ця категорія дій є частиною місії пророка з передачі священного откровення, яке він отримав. Друга категорія складається із дій, якими пророк займався із власної ініціативи, як відповіді на певну ситуацію. Ця категорія може включати тлумачення, запропоновані пророкам на основі його особистої оцінки ситуації, а також те, що він робив за звичкою або висловлюючи свій природній характер. Народження покоління оповідачів Після смерті пророка та з початком ісламських завоювань, люди в ситуації, відмінній від тієї, яка існувала на Аравійському піострові, почали сповідувати іслам. Нові культури почали позитивно чи негативно впливати через думки і вимоги, невідомі для покоління, яке стало свідком откровень Корану. Коли перше покоління мусульман підійшло до завершення життєвого шляху. Люди відчули необхідність у додаткових до Корану джерелах керівництва, які допомогли б їм відповісти на питання і проблеми, з якими вони стикаються, у результаті чого люди почали збирати розповіді і перекази, намагаючись дізнатися про все, що стосувалося життя посланця. Одну з перших систематизованих спроб записати хадіси в письмовій формі. Зробив халіф Умар Ібн Абдалязіс помер 101 року гіджри, а до нього його батько Абдалязіс ібн Марван помер 86 року Гіджри. Разом із юристами того часу вони намагалися прийняти сунну у якості заміни різноманітних юридичних шкіл, які лише збільшували кількість суперечок. Вони вірили, що, якщо зможуть зібрати усі хадіси, які розповідають про слова та справи пророка як спосіб пояснення смислу корану і того, як він має застосовуватися, це буде перешкоджати мусульманам розділятися на секти, школи та групи. У результаті з'явилось покоління оповідачів, яке істотно відрізнялося від попереднього. Остерегаючись ймовірних негативних наслідків, перший халіф Абу-Бакр не наважувався збирати хадіси. Аумар Ібн Аль-Хаттаб видалив кілька хадісів із зібраних ним. Правознавці і покоління законодавців Концепція фікху або юриспруденції увійшла в обіг у 40-му року Гіджри у відповідь на поширення розповідей про висловлювання та справи пророка. Проте, замість того, аби бути засобом вирішення суперечок між теологами й юристами, розказні історії перетворилися в нову зброю у війні між прибічниками різних точок зору, кожна з яких захищала свою секту, школу чи групу, приймаючи будь-які розповіді в якості зерна для свого млину. Не встиг розпочатися процес записування, як люди почали опиратись на передані хадіси і застосування Корану, як робив пророк, а скоріше, як на джерело ісламського законодавства. Після цього поширилась помилкова думка, що Коран, за більшістю оцінок, містив не більше 500 аятів із нормами законодавства, і що саме ці аяти мали привертати найбільше уваги законодавців. Серед цих аятів вчені прагнули обмежитися тими, які починаються з чіткого позитивного чи негативного імперативу робити або не робити. Вони включали релігійні ритуали, уклад у сім'ї, щоденні угоди, правові санкції та суддівство, юридичні докази тощо. Деякі заходили так далеко, що класифікували усі хадіси як юридичні норми, включаючи навіть ті, що не містять очевидних правил. Люди були заглиблені в розповіді про те, що зробив або сказав пророк доти, поки Коран не став лише джерелом підтвердження текстів, які цитувалися богословами, ученими усуль, юристами та іншими. Більшість учених цього періоду визнавали, що сунна може анулювати висловлювання Корану, навіть якщо має форму одиночного повідомлення Хабарахат. Учені поширили й інші заяви для обґрунтування своєї точки зору, нехтуючи Кораном як книгою, яка позбавлена будь-якої брехні Коран 4142. Деякі стверджували, що заразом як аяти Корану обмежені, то ситуації, у яких необхідно звертатися до нього, безкінечні, у результаті вони прийшли до висновку, що слід знайти підтвердження, аби заповнити те, що вони помилково вважали правовим вакуумом. До кінця цього періоду мусульманська громада почала занурюватись у море переказаних історій. Покоління наслідувачів, коли школи і розпруденції набули своєї остаточної форми, традиціоналісти Альмокалідун почали улесливо ставитися до вчення своїх імамів, звеличуючи їхнє благочестя і ідеальність із залучення нових послідовників у свої школи. Насправді, деякі з них зайшли так далеко, що почали розглядати заяви своїх імамів як священні приписи стали обговорювати питання їхньої суперечності, чому потрібно надавати перевагу одним і іншим, чи можуть одні відміняти інші тощо. Багато хто більше цікавився сунною, ніж Кораном, виправдовуючи це тим, що сунна включає Коран і тісно пов'язаний з ним. Потім вони почали використовувати хадіси як доказ текстів на підтримку учення своїх імамів. Що так само привело до того, що більше уваги почали звертати на правові вчення імамів, аніж на сунну. І з часом правові писання цих імамів почали поширюватися і тлумачитися так широко, що складалось враження, що ісламське право складається виключно із їхніх вчень. Деякі хадіси, без сумніву, були сфальсифіковані в контексті політичної боротьби. Включаючи конкуруючі претензії на легітимність, які виникали між Арабами і неарабами через статус, визнання і вплив, зрештою претенденти звернулись за підтримкою до історії і розповідей, які частково були сфальсифіковані, у них звеличувались певні міста, племена, люди, імами та вчені, а потім це все широко розповсюджувалося. Щоб підвищити статус переказів і пов'язаних із ними підходів, деякі люди Хадісу підкреслювали те, що Коран колись теж був розказаний. Таким чином вони прагнули досягти легітимності для явища, яке потім стане відомим як декламування аль-кіраат, або наука декламації ільм аль кіраат оскільки таке декламування залежить від переказу. Усман Ібн Афан закінчив збирання Корану, який став потім відомим як оригінальний екземпляр Мусхаф Аль Імам, який отримав одноголосне схвалення мусульманської громади. Жодного разу ані Усман, ані ті, хто допомагали йому збирати Коран, не згадують про те, що якесь слово із оригінального екземпляру читається різними способами. Книга Аллаха не має рівних. І було б немислимо порівнювати її із чимось іншим. Вона не містить нічого, окрім правди та беззаперечної незмінної істини. Розділ п'ятий. Хронологія Сунни та її історичний контекст. Хронологія сунни і вплив юдейської та грецької культур До приходу Мухаммада ібн Абдаллаха араби, які мешкали на Аравійському півострові, ніколи не бачили появи пророка або посланця. Тому не дивно, що шокуюча смерть пророка стала каталізатором виникнення трьох груп. Перша складалася із політичних діячів, які висловлювали свою незмінну любов до пророка, створюючи халіфат за його зразком. Друга група складалась з містиків та аскетів, які вірили, що пророча місія посланця має бути продовжена у формі святості. Третя група включала тих, хто пізніше став відомий як Улеми Аль Уляма або знаючі, у тому числі богословів схоластиків, юристів та вчених хадісознавців. Члени цієї групи і мусульманські містики змінили значення слова «сунна» так, що замість того, аби просто вказувати на застосування і дотримання Корану в повсякденному житті людей, воно почало вказувати практично на усі повідомлення про те, що пророк зробив або сказав. Коли сподвижники розійшлись у різні міста, передавачі хадісів почали мандрувати із одного місця в інше, аби продовжити збирання і запис хадісів. На цьому етапі сунна більше не була потрібна як тлумачення і застосування Корану, а скоріше була потрібна як те, що було створено посланцем. Тепер сунна стала основою законодавства разом із нормами Корану. Коли посланець Аллаха отримав откровення від Аллаха, то намагався, відповідно до рекомендацій Корану, звернути увагу юдеїв і християн на спільні погляди, які вони мали з ісламом. Пророк підкреслював той факт, що він прийшов, аби дещо скоригувати та підтвердити деякі попередні откровення, і що откровення, принесене ним, було продовженням послання, принесеного Ібрагімом, прабатьком усіх пророків. Проте значною мірою його зусилля, направлені на те, щоб отримати їхні визнання, були марними. Взаємозв'язок між відсутністю у арабів священного писання та їхньою культурою, яка панувала до приходу ісламу, дозволив закласти основу для прийняття ідей та уявлень, що були чужі ісламу. Однією із таких ідей був детермінізм альджабрія віра в те, що в людей немає реальної свободи волі і все, що ми робимо, передвизначене долею. Саме тоді утворилась низка філософських і теологічних головоломок від детермінізму Аль Джабрія через передвизначення Аль Кадр до Божественного управління Альхакімія Аль ілягія. У цей період, особливо після руху з реформи, ініційованого халіфатом Абасідів у другій половині восьмого середині дев'ятого століть за григоріанським календарем, почалась робота із встановлення чітких відмінностей і визначень у ісламських науках. Проте мусульманські вчені опинились під впливом логіки Арістотеля, яка концентрувалася на визначенні суті речей. Прийняття підходу Арістотеля насправді посіяло хаос у ісламських думках, це заплутало визначення понять і термінів практично в усіх сферах ісламознавства, у тому числі в науці про хадіси. Відповідно, багатьом концепціям, включаючи сунну, стали давати визначення, які відрізняються від описаних у Корані. Погляд на хадіси, в яких йдеться про те, що перекази були записані у писанні. Покоління сучасників пророка відоме як приймаюче покоління: наступне покоління покоління оповідачів, наступне покоління покоління законодавців. Аналогічно до цього ісламські науки пройшли через три етапи фазу усної культури. Фазу збирання і запису та фазу сортування і категорізації. Сподвижники усвідомлювали необхідність дотримуватись Корану й основних поглядів, запропонованих пророком, які стосуються правильного ставлення до Корану. Вони прагнули пояснити спосіб застосування і декламування Корану пророком, а також те, як він викладав Коран іншим і використовував його для удосконалення свого характеру. У той самий час вони намагалися не віддаляти людей від книги Аллаха. Аллах нікому не ставив завдання зберегти Коран навіть своєму пророку. Скоріше він поклав це завдання на себе, зберігши Коран завдяки його будові, неперевершеності й виразності, так зване збереження зсередини. Пророк підкреслював важливість записування Корану, водночас наголошуючи на тому, щоб не записувати сунну. Хадіси з'явились у відповідь на нові питання, які потребували швидких відповідей. Коли епоха праведних халіфів підійшла до завершення, почався розкол між релігійно-інтелектуальним керівництвом з одного боку і політичними лідерами з іншого боку. Після того, як владу захопив клан умеядів з багатим багажем розповідей про правильне розуміння ісламського законодавства, почало заохочуватись викладення все більшої кількості розповідей про життя пророка і збір судових рішень як відповідь на нові соціальні умови, у результаті чого хадіси почали все більше переплітатися із правовими і теологічними питаннями. Тепер виникає питання. Чи можна використовувати термін сунна для визначення того, до чого привів процес запису різних дій і розповідей, які приписуються пророку? Для відповіді на це питання перш за все слід згадати, що процес збору сунни був збором великих людських зусиль, тим не менше, він залишається у кінцевому результаті предметом людських зусиль, обмеженим можливостями людини із елементом невизначеності і деяким ступенем припущень. Потрібно осмислити те, що процес запису розпочався серйозно лише у другій половині другого століття Гіджри і тривав до третього століття Гіджри. По перше, кількість ісламських судових постанов збільшилась у кілька разів, і цей спадок, який тепер передавався із покоління в покоління, став найвагомішою складовою релігійного навчання і виховання кожного мусульманина. До того ж, за життя пророка та його сподвижників сунна складалась із конкретних практик посланця Аллаха при втіленні того, що було зіслано йому в откровенні. Із часом концепція сунни була розширена і включила у себе все те, що пророк, за переказами, сказав, зробив або навіть схвалив. Це один із найвагоміших аспектів відмінності, які потрібно встановити між текстом Корану, який містить переважно універсальні принципи, і пророчим текстом, який частіше за все був сказаний для певних змінних обставин. Коран багато разів відкрито вказував пророку проголошувати, що він є лише людиною, і дійсно він піклувався про те, аби підкреслити це. Це означає, що людська природа пророка виключає ймовірність того, аби багато його слів та дій можна було розглядати як основу для обов'язкових правил. Це стало однозначно зрозуміло у відомому випадку, коли пророк висловив думку, що запилення пальмових дерев шкідлива практика. Після чого переглянув своє висловлювання у контексті відсутності в нього знань з цього питання, сказавши Я всього лише людина. Тут ми бачимо, що сам пророк підкреслив вирішальну відмінність між своїми можливостями як пророка і здібностями як звичайної людини, між особистою думкою і релігійними настановами, між людськими спробами розпізнати істину і священним одкровенням. Між світськими подіями і духовними, між тим, що він говорить від свого імені, і тим, що розповідає як посланець Аллаха. Таким чином існує як откровення Аллаха, яке переплетене із релігійними обов'язками і земні питання, які краще відомі експертам у відповідних сферах. Розділ шостий авторитетність передавання сунни. Чи слід повідомленням про дії та висловлювання Пророка надавати такий самий законодавчий статус, як його безпосереднім діям та висловлюванням? Чи може таке повідомлення бути основою для пов'язаної із ним законодавчої постанови, яка походить від Господа? Коли ми стверджуємо авторитетність сунни пророка і обов'язок мусульман визнавати цей авторитет, ми також визнаємо, що для того, аби воно було дійсно авторитетним, слід повністю довести, що це саме те, що зробив чи сказав пророк. І ще чи може відданість пророку прирівнюватися до покірності Аллаху? Хоча він і був правителем, але абсолютним правителем є лише Бог. Мусульманські вчені погоджуються із тим, що достовірність використання хадісів, переданих від пророка щодо підтримки релігійної доктрини або законодавчих постанов, залежить від здатності довести з точністю, що вони дійсно походять від посланця Аллаха, і від здатності продемонструвати, що вони передавались від посланця Аллаха безумовно надійним способом. Достовірність переказів, переданих від пророка, є предметом сильних суперечок. На думку деяких вчених, жоден метод не може гарантувати того, аби дана інформація про висловлювання та дії пророка були точними та достовірними врешті решт, вони заперечують достовірність дій відповідно до того, що було передано від пророка, однак немає суперечок стосовно авторитетності самої сунни. Стосовно підходу шести науковців та їхніх шкіл до розгляду сунни, на думку ханафітів, хадіси, які не отримали широкого поширення і тому не класифікуються як мажгур або мастафід, мають лише орієнтовну цінність. Як такі, вони не уточнюють про що в загальному написано у Корані, не визначають те, про що сказано у Корані в абсолютному сенсі. Імам Малік погоджувався із Абу Ханіфою, окрім випадків, де Хадіс, що обговорюється, підтверджувався чимось іншим. Малік приймав Хадіси із перерваним ланцюгом, якщо він почув їх від того, кому він довіряв і кого він обрав навмисно, адже ця людина вважалась надійним джерелом на основі його критеріїв надійності. Аш-Шафії шафії. Встановив чіткі умови, які необхідні для того, аби визнати хадіс прийнятним. Дебати у часи Ашафії Аш між людьми думки Агель Ар Раї і людьми Хадісів Агель Аль Хадіс привели до великої плутанини щодо того, як розглядати і застосовувати концепцію сунни, і ознаменували початок з у результаті якого сунну перестали сприймати в її первинному смислі. Імам Ахмад ібн Ханбаль розглядав сунну як другу половину первинного джерела ісламського вчення, тобто Корану. Імам Ахмад включив у свій муснат перекази лише тих людей, яких він вважав надійними, праведними, богобоязливими та чесними. Згідно із зайдицькою школою і імамом Зайдом ібн Алі, одиничні хадіси надають лише невелику впевненість. Як наслідок, на них можна спиратись при виведенні практичних постанов, але не доктрин. Загалом шиїти і маміти погоджуються із подходом шафіїв до принципів юриспруденції. Однак шиїти і маміти поділяються на два табори у питанні чи приймати одиничні перекази. Ранні учені шиїтів і мамітів відхиляли такі повідомлення, окрім випадків, коли вони супроводжувались беззаперечними доказами, що ці слова належать посланцю Бога або праведному імаму. Однак більшість вчених шиїтів і мамітів приймають одиничні хадіси, а деякі з них стверджують, що повідомлення має передаватись двома або більше передавачами. Прийняття шиїтами і мамітами одиночних повідомлень також потребує, аби передавач, а також особа, від імені якої було переказане повідомлення, має бути один із них. Авторитетність та її повідомлень у поколінні сучасників пророка та у поколінні оповідачів. Вивчення хадісів складається із двох напрямків Хадісознавство, яке вивчає розповіді аль-хадіс ріваятан», та із науки про Хадіси, яка займається розумінням ілімаль Хадіс діраятан», за якими можна класифікувати усі знання про хадіси. Концепція ілім ґрунтується на чотирьох принципах перший. Чітка відповідність методології, другий Об'єктивність або академічна недоторканість, третій здатність принципів дисципліни та її припущень пристосуватись до нових обставин, четвертий здатність до самооновлення. Філософи використовували слово ільм стосовно формування образу чогось у розумі. По суті, це ступінь сприйняття, інший рівень існування. У порядку зменшення ступені пізнання можна класифікувати так. Припущення зон, сумніви шак і ілюзія вагм. Протилежність знання це невігластво – Джагль. Між різними вченими хадісознавцями, якими зазвичай розглядаються і попередники Аль Хатиба Аль Багдаді і його сучасники, так і більш пізні вчені, тобто ті, хто жив у період між Аль-Хатибом Аль-Багдаді, який помер у 463 року Гіджри, і Аль Хафізом Ібн Хаджаром, який помер у 852 року Гіджри. Існує чітка відмінність як у ступенях методології, так і в термінології. Кожна із цих груп займалась науками про хадіси, відзначаючи розвиток власними характерними методами, концепціями й академічними протоколами. Перша із цих груп показала практичне спрямування. Ця група охоплювала собою головних критиків хадісів, її вчені лише отримували й поширювали хадіси шляхом усної передачі, друга група обрала теоретичний підхід. Практика цієї групи характеризувалась використанням писемних матеріалів для передачі хадісів, а не прямого індивідуального переказу. Цей пізній період також свідчить про розвиток логічних принципів, запозичених із грецької філософії, зміни, які спостерігаються у сфері дослідження хадісів, привели до значної плутанини в методах учених, які їх використовують. Така плутанина насправді зачепила практично усі принципи і основи, якими користувались вищезазначені вчені. Саме тому виникають питання про об'єктивність і достовірність правил, критеріїв, термінів і визначень, які були встановлені пізніми вченими хадісознавцями. Ті, хто сформулював ці принципи, мали б провести значну роботу із тлумачення, аби осмислити численні заяви. Успадковані ними від попередників оповідачів. Їм не вистачало знань про конкретні обставини, в яких відбувалось формування цих заяв, тому вони мали різні погляди стосовно тлумачення, а також походження від них принципів і правил. Вплив методів усуль на пізніх вчених хадісознавців Імам Аш-Шафії був першим вченим, який писав на тему основ ісламської юриспруденції Усуль аль фікх У своїй книзі «Аля-Рісаля». -Аля». ця праця продемонструвала його майстерність у роботі із сумною та пов'язаними з нею дисциплінами. Проте, незважаючи на те, що Ашафі дуже критично ставився до схоластичної теології та богословів, схоластична теологія мала великий вплив на метод, прийнятий його послідовниками, які писали про основи юриспруденції. Це сталося тому, що логіка й філософія Арістотеля сильно впливали на сферу правознавства фікха, та його основ Усуль усуль-альфікх. А також на ісламські науки у цілому, включаючи, звісно, науки про хадіси. Вплив проявився на слабких хадісах, які приймались або відкидались залежно від конкретних обставин. У подальшому вчені усуль почали приймати доповнення, які можна було розглядати як нестандартні шаз, оскільки їхні передавачі були класифіковані як надійні. Однак не кожне доповнення, яке походило від надійного передавача, можна приймати як допустиме. Коментуючи це питання, Хафіз Ібн Хаджар підкреслював, що коли учені хадісознавці стверджували, що для того, щоб говорити про достовірність, хадіс не може вважатись нестандартним. Учені Усуль приймали такі доповнення, які можуть вважатись нестандартними в розумінні хадісознавців. Пояснюючи цю відмінність у підходах, Хафіз Ібн Хаджар припускає, що у своїх роздумах про слабкі сторони хадіса ас Ассалах спирався на концепції, отримані від вчених хадісознавців, а не висловлював власну точку зору. Тоді як при розгляді нестандартних хадісів він можливо надавав більшого значення поглядам правознавців та вчених усуль. Оцінка передавача об'єктивність та суб'єктивність. Дисципліна, яка називається Ільм Арріджаль, дослівно наука про передавачів, вивчає обставини і характер передавачів хадісів із метою прийняття рішень про те, прийняти чи відхилити їхні повідомлення. Враховуючи багато факторів, які стосуються того, чи має переказ бути прийнятий чи відкинутий, ця наука. Поділилась на багато дисциплін Ці галузі стосуються багатьох тем, таких як історія народжень і смерті, імен, прізвищ і статусів, генеології, країни й опису подорожей, шейхів та їхніх учнів, оцінка передавачів, способи, за якими можна розрізнити оповідачів, коли, наприклад, вони мають однакові імена. Написані безголосних, які можна неправильно прочитати, через що і переплутати між собою, виявлення достовірних і недостовірних передавачів тощо. Знову ж таки, основна увага на тому, щоб прийняти або відхилити повідомлення оповідача. Наука про людей, ільм людейджаль вивчає оповідачів, чоловіків і жінок, зокрема їхній характер, період, у якій вони жили їхні подорожі та тривалость життя. Ранні дослідники характерів оповідачів були звільнені від перевірки тих, кого вони називали сподвижниками пророка. Вчені хадісознавці вважали сподвижником пророка будь кого, хто зустрів пророка, повірив в нього і помер мусульманином. Однак учені Усуль мають різні думки щодо того, кого можна вважати сподвижником. Наприклад, деякі вважали, що це ті, хто бачили пророка Мухаммада, не залишаючись з ним протягом тривалого часу і не передавали повідомлень від його імені. Окрім того, не дивлячись на різні методи визначення того, хто є сподвижником, не всі ці сподвижники однаково знали про те, що саме сказав пророк. Термінологія, яка використовується в Ілім Арріджаль систематичного методу оцінки характерів передавачів не існувало. Ранні критики хадісознавці часто по різному оцінювали одного й того ж оповідача. Проблеми виникають тоді, коли критики хадісів виказують власну оцінку передавача, але деталі про передавача відрізняються залежно від ситуації та часу. Дійсно, ми можемо знайти випадки, коли один і той самий критик висловлює дві різні думки про один і той самий хадіс. Інша проблема полягає у тому, що передавач може оцінюватись як людина із недосконалим характером, і тому, якщо б це розповів або зробив хтось інший, не було б причин для такої оцінки через репутацію людини як праведника та освіченої особи. Тим не менше, метод, який застосовувався для вивчення оповідачів, відрізнявся в різних критиків. Щоб продемонструвати труднощі, Якуб Ібн Шейба якось запитав Ях'ю Ібн Маїна чи знаєте ви якогось послідовника, який би підбирав і обирав оповідачів таким самим способом, яким це робив Ібн Сірін? Ні, відповів той, похитавши головою. Недоліки методології оцінки передавача існує кілька недоліків оцінки передавача. По-перше, це фальсифікація Аттадліс і альмудалісун. «Аль Тож за тадлісом, тобто введенням у оману, ховається недолік або дефект. У дослідженні хадісів. Це дієслово стосується акту приховання передавачем помилок або недоліків у розповіді з метою ввести слухача в оману. Незважаючи на те, що практика фальсифікації хадісів у цілому була сильно поширена серед передавачів хадісів, написані книги за оцінками передавачів містили не більше сотні підроблених хадісів. Було складно виявити фальсифікацію хадісу навіть серед людей, які були сучасниками. По друге, це брехня, яка привела до поширення низки хибних хадісів. По-третє, безвідповідальність передавачів. Якщо ми прослідкуємо цей феномен у часі, то виявимо, що учені хадісознавці вважають хадіс недостовірним, якщо ланцюг його передачі містить ім'я невідомого передавача. Проте критерії, на основі яких приймається рішення про те, чи є передавач невідомим чи ні, відрізняються для різних періодів і місць. По-четверте, провінційність, яка є своєрідною упередженістю та нетерпімістю довіра до деяких передавачів було невисокою. По-п'яте, сентиментальність, яка не має нічого спільного зі знанням Незважаючи на те, що вона забарвлювала багато критичних оцінок як оповідачів, так і хадісів, по шосте це наслідування, коли низка критиків хадісів, які не знали обставин і характеру передавачів, просто як папуги повторювали оцінки і думки персонажів таких переказів. По-сьоме. Це юридичний і схоластичний деномінаціоналізм, коли відмінності у поглядах вплинули на оцінку вченими конкретних передавачів хадісів. По восьме включає фіктивні вимоги за і проти передавачів хадісів через особисту упередженість. Пам'ять передавачів Учені хадісознавці поділяють пам'ять дебат на два типи. Перший це дебат ассабр, або дослівно збереження в скрині, те, що стосується запам'ятовування, збереження, накопичення в розумі або серці, і друге дебат дебат-алькітаб, або дослівно збереження в книзі, це здатність зберігати і запам'ятовувати записані історії. Стосовно усних повідомлень, то ті, хто займався збиранням хадісів, визнавали, що інколи їхні повідомлення містять помилки. Якщо передавач пропустив щось, то можуть виникнути суперечки стосовно того, чи приймати або не приймати його розповідь одні приймають, а інші відхиляють. Один із хадісів, який належить до цієї категорії, твердить, Якщо жінка вийшла заміж без згоди її опікуна, то її шлюб буде анульованим і визнаним недійсним. Деякі хадіси передавались шляхом перефразування, де частина слів замінювалась синонімами учені хадісознавці домовились, що більшість переданих повідомлень передані за допомогою перефразування. Письмові повідомлення також стали жертвами спотворень шляхом додавання, видалення або інших змін. Фактично, рідні авторів, їхні близькі товариші або учні часто підробляли їхні книги, і помилки цієї категорії дуже тяжко виявити. Критика Існада й і матна. Ми більше не визначаємо достовірність Хадісу, ґрунтуючись на його змісті та на його порівнянні із Кораном. А втім, саме цей вид порівняння використовували сподвижники пророка. Замість цього, методологія критики хадісів спирається на вивчення ланцюга передавачів і на характер оповідачів, і поки що найбільше, що ми можемо отримати з даного методу, це передані судження про таких передавачів та їхні перекази. Нерішучість в оцінці не лише хадісів, але й інших історичних звітів і розповідей, і крім того, думок, ідей і варіантів тлумачень, які суперечать Корану, це прояв певного ментального паралічу, характерного для мусульман. Поза сумнівом, сунна стала заручницею Ілім Арріджаль, науки про оцінку оповідача Я не закликаю відмовлятися від хадісів, які дійшли до нас. Більша проблема полягає у тому, що якщо ми розглядаємо будь-яку книгу, порівнюючи її з Кораном, то це свідчить про те, що нам не вистачає здібностей розрізняти те, що означає бути справедливим щодо Корану та щодо історичних подій. Коран підтверджує власну істинність, а не ті, хто його передали. Таким чином важливо, аби ми критично розглядали не лише ланцюг передачі хадісів і снад, але й текст матн. дослідження за різними стандартами дозволило ученим хадісознавцям, які займаються критичною оцінкою тексту, створити список з 19 основних критеріїв невиконання яких веде до відхилення хадісу. Це такі критерії. Перше. Хадіси не мають суперечити чітким і однозначним приписам Корану позитивно автентифікованим твердженням сунни й обов'язковим принципам релігії друге вони мають відповідати досвіду відчутного сприйняття і тому, що ми знаємо про світ навколо нас. Третє. Вони не мають суперечити сталим науковим знанням і природнім законам четверте вони не мають суперечити логіці та фактичним доказам або сталому досвіду. П'яте. Вони не мають суперечити сталим науковим знанням у сфері медицини, астрономії та інших наук шосте. Вони не мають характеризуватися непереконливим лінгвістичним стилем, який не відповідає стандартам красномовності пророка. Окрім того, у них не повинні зустрічатись терміни, які не використовувалися в часи пророка. Сьоме. Вони не мають заохочувати до аморальної поведінки неспівставної із ісламським правом. 8. Вони не мають містити забобони та непотрібну інформацію. Дев'яте. Вони не мають закликати до лояльності щодо певної школи, секти чи народу десяте. Вони не мають суперечити встановленим історичним фактам і подіям або археологічним даним, підтвердженим експертами у сфері перевірки цих подій і часу, коли вони відбулись. Одинадцяте вони не мають розповідати про значні події, які спостерігались публічно від імені однієї або двох осіб. 12. Вони не мають суперечити фундаментальній доктрині ісламу щодо божественних атрибутів, тобто щодо тих атрибутів, які визначаються як священні. Так само вони не мають суперечити фундаментальній ісламській доктрині про те, що повинно було бути сказано, та про те, що однозначно не могло бути сказано благородними посланцями Аллаха. 13. Вони не мають обіцяти величезну винагороду за якийсь звичайний вчинок або загрожувати суворим покаранням за дрібне порушення. 14. Оповідач не має отримати від переказу жодної особистої вигоди або пов'язаний із нею зовнішній вплив 15. Вони не мають заохочувати віру в доктринальні або філософські учення із попередніх релігій і цивілізацій. 16. У хадісах не має бути неоднозначності або суттевих спотворень тексту, або порушень ланцюгу передачі. 17. Вони не мають бути відкинутими видатними сподвижниками або бути предметом суперечки між ними. 18 не має скластися ситуація, що після того, як певний переказ був приписаний певному передавачу, то цей передавач заперечував свій зв'язок із ним. 19 вони мають бути передані саме тими словами, якими були в оригіналі, без пропусків чи доповнень. Я закликаю своїх колег і усіх студентів, які вивчають ісламське право і письмові перекази. Вивчати і передавати цю методологію, збагачувати і удосконалювати її, тим самим зруйнувавши усі зусилля, які докладають ті, хто закликає опиратися лише на Коран, але при цьому далекі від того, щоб бути прибічниками Корану. У контексті сучасних руйнівних думок вчені хадісознавці повинні переглянути помилкове уявлення про те, що науки про хадіси. Це світ замкнутий у собі, а не частина більш широкої сфери наукових досліджень. Такий підхід до наук про Хадіси має бути комплексним він потребує ретельного розгляду і снаду й матна кожного переказу в більш широкому контексті правових проблем. Сунна пророка має бути нерозривно пов'язаний з Кораном таким чином, щоб це дозволяло виключити протиріччя між ними. Це необхідно для правильного і плідного вирішення сучасних соціальних, інтелектуальних і духовних проблем, які існують у світі, де мусульмани живуть своїм повсякденним життям.